Всім привіт від української блогерки з Албанії. Мене звуть Яніна, і я всіх новеньких та стареньких вітаю на своєму каналі. Зараз буде влог, як не дивно. Зібраний він зі шматочків вчорашнього та сьогоднішнього дня, бо ці два дні я провела в справах таких позакадрових, те, що не показую на каналі, я задіяна була в поїздках до госпіталю. Це залишаємо поза кадром, прийде час, потім про все або про щось розкажу. Але між цим встигаю і щось підзняти, і щось показати, тому що канал – це і хобі, і можливість копійчину якусь там трошки підзаробити. Тому дякую вам за активність, за коментарі, за вподобайки, за розуміння, за те, що приходите на канал. Всім бажаю приємного перегляду. Починаю свій день з нанесення макіяжу, це підіймає мені настрій та рівень впевненості теж зростає. Протягом дня відчуваю себе більш красивою, симпатичнішою. І зараз обираю косметику для себе, якою приємно користуватися. Не хочу, щоб вона лежала без діла, тому починаю наносити на себе макіяж. Я не використовую тональний крем, проте використовую консилер, оформлюю брови і дуже люблю етап з нанесення тіней. Довго берегла цю люксову палетку, а потім вирішила, що живемо один раз, і зараз такий час, що треба все використовувати, що можна використати. Тому не жалкую, і навіть без свята особливого роблю собі макіяж, який мені подобається. А раніше берегла до кращих часів. Ці кращі часи все ніяк не наступають, тому треба робити собі настрій таким чином. Коли використовую таку косметику, відчуваю себе такою прям крутою, якщо чесно. Люблю також малювати собі стрілки. Вже рука набита, але вони не дуже симетричні виходять, але нічого. Туш, потім припудрююсь трошки, щоб блиск прибрати зайвий. Також люблю етап нанесення рум'ян. Зараз у мене ось такі кремові, новенькі від Gauche. І закріплюю все хайлайтером та рум'янами сухої текстури. Дуже мені теж це все подобається. Губи можу взагалі не оформлювати, просто блиск нанести, але сьогодні був настрій на олівець та помаду. Отож, отак я збиралася. Такий макіяж у мене вийшов, це мій стандартний на кожен день. Дуже прискорено вам показала, тому що мені здається, ніяких таких глобальних секретів не відкриваю, але якщо буде цікавіше вам дізнатися якісь деталі, то напишіть і зніму не так швидко. Ось, тестую таймлапси в новому телефоні, захотілося показати. Ось так. Новий день, починаємо гарнюнями. В ефірі ваша улюблена рубрика «Ціни на продукти в Албанії». Набір продуктів, як завжди, дуже оригінальний та рандомний абсолютно, тому що ті позиції, які я обираю, я, відповідно, обираю для себе. Тому тут різні товари, але саме такі огляди дають змогу ознайомитися з ціноутворенням в іншій країні. Я думаю, що вам цікаво, тож погнали. Я закупилася на 3,5 тисячі лек. Тут і овочі, і не овочі. Давайте про все по порядку. Я купила пляшку води. Воду питну в Албанії треба купувати. Таку воду використовую, щоб робити чай, каву, готувати щось. І пляшки тут цікаві. Тут 7 літрів, є пляшки по 8 літрів. Здається, є пляшки по 5 літрів, а по 6 нема. Ну, якась там така була цікава історія з цим. І є пляшки по 10 літрів, вони мені важкі. Ну, таку воду я обрала, я вже різну куштувала, оця мені більш-менш подобається. 7 літрів води, 120 лек, ціна зафіксована на упаковці, і так воно і є. Загалом я скупилася в продуктовому, в магазинному відділі на 3 тисячі лек, а на 500 лек ще докупила овочі і фрукти. З водою ми визначилися, йдемо далі. Йдемо далі. Купила я таких стегенець, гомілок зі стегенцем, для того, щоб бульйончика зварити, курятина. Це у нас коштує 380 лек за кілограм, і пів кіла заважило на 186 лек. Тут три невеличкі стегенця курячі.
сміттєві пакети. Беру отакі з зав'язками. От сміттєві пакети завжди якась така стаття витрат незрозуміла. 11 пакетів в упаковці, зав'язками коштує 80 лек. Погнали. Ще з непродуктів у мене ось такі ватні диски. Тут 100 штук. 160 лек коштує упаковка ватних дисків. Далі у мене та позиція, яку вже показувала, і ви можете побачити, що регулярно все-таки таке купую. Не пельмені, а щось з італійської кухні. Прошутто, крудо, формаджо. Ось такі крутелики, крученики. 250 грам упаковка і коштує вона 350 лек. Дуже смачно. Взяла знову турецьке насіння, великої пачки не було, отож вийшли отакі дві маленькі. Одна пачка 85 лек коштує. Далі цікавинки албанські. Я придбала ось таку баночку варення. Інжирне мені трошки набридло вже, хотілося чогось новенького. І я вибрала ось такий джем з чи то айви, чи то груші. Здається, це айва. В магазині чомусь я думала, що це... У нас груша 380 грамів в упаковці. Зараз скажу вам, скільки коштує. 170 лек, отака баночка. Чогось я думала, що вона дорожча. От прям відкриття у мене трапляються разом з вами. Це солоденьке. Знову меду закортіла, тому що попередній закінчився. Обираю кожен раз різний, куштую місцевий мед. Отака маленька пляшечка, 250 грамів, щось з поміткою біо, коштувала 430 лек. Такий мед. Далі в мене тут стоїть упаковка, ось такий мікс горошок, кукурудза, морквинка. Додаю під час приготування, згодиться в господарстві. І ціна 145 лек за ось таку баночку. Тут у мене ковбаска. Ковбаска 119 лек за 190 грамів. Кілограм такої ковбаси коштує 630 лек. Місцева ковбаска смачненька. Паштети. Беру такі паштетики, дуже смачні. Паштетики. У мене курячі, вони там різних видів існують. Якось випадково взяла рибний. Не смачно було. Оцей з курятиною нормальний. Ціна паштету 135 лек за один. Далі в мене йде сир кисломолочний. Отака упаковка коштує 150 лек. Схожий на наш сир. Рафаело в мене дуже раптово тут з'явилося, щоб було. І ось така рафаельна коробчина. Скільки вона коштує? Вона коштує 220 лек. Тут 80 грамів в упаковці. 8 рафаело всього, чогось я думала, що більше. 8 цукерочок. Оранж сода коштує 60 лек. Це коли треба дуже швидко кількість цукру у крові підвищити. Ми вже наближаємося до чогось більш овочевого, а поки ось така мівіна тут раптово з'явилася. Мівіна коштує 60 лек. Взяла теж в запаси, щоб було. Тепер переходимо овочі-фрукти. Вони коштували окремо 500 лек. І, як бачите, набір тут ось такий. Огірки-помідори. Помідори 250 лек за кілограм, банани коштують 220 лек за кілограм, сьогодні були тільки зелені. Морква у нас тут в Тирані, в моєму магазині, коштує 140 лек за кілограм, і це досить дорого, тому що в інших містах, наче морква зараз дешевше. Не знаю, чому у нас тут так, але як є. Взяла з такої синьої цибулі на салат, і вона коштує 130 лек за кілограм. Ви називаєте таку цибулю синьою чи червоною? Що пропустила? Огірки. Огірки коштували... Треба шукати мені цінник. Огірки коштували 200 лек за кілограм. І тут у мене два огірка заважили на 615 грамів. А зелень мені дали бонусом. Тому що мені все зважили. Вийшло рівно 500 лек. Я взяла ще три отакі нещасненькі пучки. Тому що хочу готувати бульйон.
І ну, яка була, зелень такою взяла, тому що тут вона рідко, і я її беру. І от я взяла ці всі пучки, і мені вже їх не порахували, сказали, іди, дівчино, зі своїм продуктовим набором знімай своє відео, показуй українцям, що тут можна купити і скільки це коштує. Так і сказали мені. Ось таким був огляд. Як вам ціни? Пишіть в коментарях. Побачимося у наступних раптових оглядах рандомних продуктів. Ну а тепер все дуже логічно. Показую вам свій обід після закупів продуктів. Продукти купила, а часу готувати не дуже багато. Вчора завітала в рибний ресторанчик біля дому на обід. І сьогодні теж там була, тому скомпілювала вам відео з вчорашнього та сьогоднішнього візиту, щоб показати декілька страв, які можна скуштувати в Албанії в рибному ресторані. Замовила на обід суп, і суп цей у мене з креветками, до нього додають лимон. І суп мені сподобався. Креветки додали, як я розумію, вже в готову страву, в готовий бульйон. Все одно було смачно і багато морепродуктів тут. Коштувало 450 лек. Ще до супу замовила брускети з анчоусами. Їх ціна 500 лек. Хвилювалася, що їх буде якось замало, що принесуть одну брускету. Подивіться, яка величезна тарілка. Це підсмажений тепленький хліб, хрумка скориночка, томати та анчоуси. І споглядаю на гарний інтер'єр навколо. Отака вечеря на одну персону в такому закладі коштуватиме десь 10 євро. Ціна, як для страв з морепродуктів, прийнятна. А це вже сьогоднішній день і знов обід в цьому самому закладі. Але сьогодні я вирішила присісти на терасі, замовила фанту, мені це не дуже притаманно, але закортіло спробувати ось такий смак, екзотік. Замовила грецький салат, тут він коштує 350 лек. Мені хлібчик принесли, безкоштовно входить до замовлення. Також замовила ось такий сир підсмажений. Сир, коректніше сказати, запечений у духовці. Це фета, зверху помідорчик та трохи перцю. Дуже смачно теж, особливо на хліб, якщо його покласти. І думала, що хочу з'їсти на обід як основну страву. Придумала, що хочу пасту. Так виглядає паста з морепродуктами. Я бачу тут морських тарганів, про них детальніше розповідала в окремому відео і робила дегустацію, готувала вдома таких морських тарганів. Тут їх використовують в такій пасті. Було смачно. Сьогодні плюс 19, завтра буде плюс 20. 6 січня в Албанії буде плюс 20. Я сьогодні вперше одягнула свій бодік з Зари. Купила його вже давненько, але якось не носила. Сьогодні прийшовся мені до настрою, то вдягнула. Зручно, люблю такі боді, вони не задираються, отак нормально сидить. Джинси теж в мене зарівські ці, поки влаштовують. Зручно, зараз у мене комфорт та зручність, це дуже важливо, тому що не хочеться відволікатися на якісь такі моменти, тому що вся у справах. Зараз піду готувати бульйончик, такий супчик з гомілок, бо продукти є, а мене на кухні досі нема, отож буду це виправляти. І дякую всім за перегляд, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, обіймаю, бажаю всім гарного здоров'я. І кажу, слава Україні!